У суботу звучений вчитель. О любви немало песен сложно. Сам не очікував. Чих просто поет. Это потрясающе. Мені не вірилося, я вважав, що це сон. Що його виступ стане тріумфальним. Це з небес щось там упало мені. Та чи вдасться йому о 19-й? Ви від наша волшебна кнопка. Повторити свій подвиг. І повинен підтвердити. І потрапити до прямих ефірів. Я готовий. «Ікс-фактора».